26-та спартакіада «Повір у себе» для дітей з інвалідністю та матч 24-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві відкрилась 26-та спартакіада «Повір у себе» для дітей з інвалідністю. Змагання з бадмінтону стартували у фізкультурно-оздоровчому комплексі, що у мікрорайоні Намив, а змагання з настільного тенісу – у дитячо-юнацькій спортивній школі для осіб з інвалідністю. Це фінальні змагання спартакіади з бадмінтону та настільного тенісу. Щоб потрапити на ці змагання фінальні, вони проходили спочатку в школах спеціалізованих, потім в районах, в регіонах. І той, хто перемог всі ці змагання, приїхали сюди к нам на змагання. Участь у спартакіаді беруть 56 спортсменів з 11 областей України та міста Києва. Це Дніпропетровська, Чернігівська, місто Київ, Київська область, Тернопільська, Хмельницька, Вінницька, Івано-Франківська, Донецька, Закарпатська і Миколаїв, Одеська область. Діти з ураженням слуху, органів слуху та з порушенням інтелекту. У спартакіаді беруть участь діти двох вікових груп – 2004-2005 років народження і молодше 2006-2008 років. Андрій Дмитришин, головний суддя змагань із бадмінтону, говорить, слідкуватимуть за спортсменами на тенісних кортах чотири судді, а також секретар змагань. Змагання будуть проходити перший етап по круговій системі. І переможці своєї групи виходять в фінал та розіграють перше місце. Нагородження проводиться окремо по старшій віковій категорії та меншій віковій. Головна суддя змагань з настільного тенісу Ірина Тимошенко говорить, змагання триватимуть по круговій системі. Ми граємо кожен з кожним і виходить, там перші три місця, які займають в своїх підгрупах, виходять до фіналу. У фіналі діти змагаються з урахуванням зустрічей, які провели в підгрупах. Софія Чорноморова з Миколаєва має вади слуху. Бадмінтоном займається з 5 років. Брала участь у чемпіонатах України, Європи та Ізраїлю. Перший раз я виступала на «Повір у себе», коли мені було 10 років. Я вже третій рік абсолютна чемпіонка України в віці до 21 року. У минулому році я стала чотириразовою бронзовою призеркою чемпіонату Європи. Підтримати Софію прийшла її бабуся. Ми Соню привели у бадмінтон, щоб вона адаптувалася серед дітей без вад із слухом. Ми не очікували таких результатів і крім того, що Соня полюбила бадмінтон, дала результати, вона стала дуже добре розмовляти. Денис Слободяник приїхав з Києва, хлопець з вадами слуху та мови. Бадмінтоном займається 5 років. Я маю вже багато нагород за перші місця. Друге місце я дуже рідко займав. Взагалі тільки перші місця. Змагання триватимуть 3 дні. 16 травня відбудеться нагородження переможців. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 15 травня на центральному міському стадіоні відбудеться матч 24-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» прийматиме команду «Гірник Спорт» з міста Горішні Плавні Полтавської області. «Миколаїв» посідає 10-ту сходинку. В активі команди Сергія Шищенка – 33 очки. Їх суперники – 12-ті, мають 21 очко. Гра розпочнеться о 18:00. На цьому я з вами прощаюсь, передаю слово студії «Нового дня», мої колеги продовжать. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.